Така солідна, це перша. Вона і мала відбутися першою в Миколаєві. Просто так сталося, що поки я тягнув з цією презентацією, поки все там собі будував у голові. Судячи з того, що люди прийшли, то, мабуть, таки сподобалося. Я не знаю, зараз скажуть. Першою читачкою стала дружина автора. Каже, що до цієї книг чоловіка не читала, але саме «Перемир'я» прочитала з захопленням. Така доля дружини письменника. Отак по ходу, як писалося все, отак і читала, главу за главою. Що я можу сказати? Бо треба бути підтримкою, треба на себе взяти все те, щоб в нього був вільний час для того, щоб писати. Презентація розпочалась з читання уривку з книги. Його зачитав товариш автора і один з прототипів героїв – журналіст Володимир Лисюк. Проте існують фундаментальні запитання, які людина іноді ставить сама собі. От, наприклад, щодо смерті, яке в неї обличчя? А перший відгук читача на книгу був музичний. Композиторка Катерина Коваленко, прочитавши «Перемир'я», написала музичну композицію. Назвала я його «Більше, ніж». Тут багато смислу, тобто більше, ніж війна, більше, ніж почуття, більше, ніж день, який описаний у книзі. І, напевно, це більше, ніж, воно відлунало і у музиці, і також у книзі. То я дуже вам вдячна за такий твір. Геннадій Молчанов рік був у зоні АТО у 2014 році. Служив мінометником у 93-й окремій механізованій бригаді. Під час перемир'я малював. У новій книзі Геннадій Молчанов описав момент перемир'я, коли його бригада стояла у пісках Донецької області. Сам автор каже, що це книга про хороших людей. Я, коли прийшов, то весь такий на адреналіні. Я тоді ще не реабілітувався. Я ще воював. І от то, що я написав, воно вилилося в оповідання про собак і патріотів. В тому оповіданні була правда. Там було більше. Там не більше правди, ніж в цій книжці. Просто цю книжку я написав, хорошу книжку про хороших людей. На руках у Геннадія Молчанова і поряд з ним собаки, герої його творів. Анфісу Петрівню та Бусоль він привіз із пісок. А хороші люди, його побратими з 93-ї бригади, сиділи в залі і коментували виступ письменника. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.